10 травня у п'ятницю на Театральній площі Тернополя розпочнеться 6-й всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки». Протягом 3 днів тернополяни та гості міста зможуть придбати вишиті вироби за нижчими, ніж на ринку чи в магазинах, цінами. Також на усіх, хто відвідає фестиваль, чекають майстер-класи та святкові концерти. Щороку географія фесту розширюється, кажуть організатори. В часі фестиваль розширюється, він буде проходити не субота, неділя, тобто два дня, а три дня. П'ятниця, субота і неділя. 10, 11, 12 травня. Тим більше, що ми, мабуть, і випередили вже, бо я, наскільки я знаю, що рік 2013 проголошений роком творчості, дитячої творчості. От, власне, якраз ми і наш фестиваль тут десь і перегукується. Для нас дуже важливо, щоб саме діти, молоде покоління українців переймало споконвічні традиції нашої нації, нашого народу, щоб вони розуміли, що значать візерунки на їхніх сорочках, що це не просто набір певних рядків чи узору. В неділю у третій день свята буде започатковано створення рушника фестивалю. На ньому майстри вишують символи, орнаменти та візерунки кожної з областей України. Та це робота не одного дня, тому вишивати рушник планують кілька років. Посередині рушника буде наша лелека, емблема фестивалю. І з одної сторони буде вишиватися, кожна область буде мати по 35 сантиметрів і 60 ширини, а рушник має 15 метрів. Кожна область має 35 на 60, де має вишити свій орнамент і написати буквами. Ну, перше буде вишивати за Тернопільську область, потім де там Львівська, Франківська, Київська, Донецька. До нас того року навіть з Донецька приїжджають люди. А з другої сторони будуть вишиватися держави, де компактно проживають українці, де є наша діаспора. Канада, Америка, Аргентина, Німеччина, Польща, Словаччина, Хорватія, ну, де є українці. День української вишиванки незабаром може стати офіційним державним святом, яке відзначатимуть на всеукраїнському рівні. Датою проведення хочуть зробити другу неділю травня. Напевно, підготуємо законопроект щодо встановлення як друга неділя травня, як день української вишиванки. Для того, щоб це було дійсно в нашому календарі відзначено. Таке дійсно гарне звернення, яке стосується власне поєднання двох свят, День матері і День української вишиванки, дійсно як два крила одного лелеки. І я думаю, що найближчим часом подамо, зареєструємо законопроект і будемо лобіювати для того, щоб він був ухвалений.